про ліс. Гляньте, діти, гляньте, ліс вдалині темніє, але я вам сказати мушу, він розказувати казку вміє, має він поетичну душу. І живуть в лісі звірі, птахи, для людей вони загадкові. І великі, і малі комахи, дуже дивні, а ще казкові. А людина живе у світі, теж частинка її природи. Без довкілля не може й миті на землі цій прожити людина. Без повітря, і без водички, і без сонечка, і сині неба, і без квіточки, без травички. Та природу вивчати треба, щоб не скривдити, не зламати, а в гармонії з світом жити. Тож природу нам треба знати, бо прийшли ми у світ любити.